Так, перше, ми змочуємо ватку у спирт. Спирт має бути медичний 96%. І протираємо повністю ті ділянки тіла, де ми будемо з тобою накладати тейпи, де ми робитимемо тейпування. Поняв? Так, для чого ми змазуємо цю шкіру? Для того, щоб обезжирити, щоб тейпи трималися добре. Потім чекаємо з тобою, доки у нас буде повністю суха шкіра, і тільки тоді починаємо накладати тейпи. Зрозумів? Так, у нас з тобою буде дві смужечки по сторонам, і одна маленька смужечка буде на перехрещення. Дивись, тут у нас виходить на тейпі 4 квадратика на одну і 4 на іншу. Це ті, які будуть йти ось тут по боках, які я клею від ціль і між лопатками. А оця маленька закріплює їх угорі. Тут 3 квадратики, зрозумів? Це приблизно десь сантиметрів 10-15, тут десь сантиметрів 20, максимум 15-20, може 25. Смотря який тейп. Смотря, як він розтягується. Поняв? Так, перше, відділяємо тейп, кусочок ось бачиш, і приклеюємо сюди нижчі лопатки, між лопаткою і ниркою. Приглажуємо. Приглажуємо. І повністю наклеїмо на міжхребтові м'язи. Добре, зафіксували, пригладили для того, щоб тейп ліг добре і потім не відклеївся. Так, потім наступний. Так само трішечки зачепив крайок і пішов клеїти. От у нас між лопаткою і ниркою ідуть маленькі відстані. Точно так же приклеїли сюди вгору. Добре, розгладили, зафіксували для того, аби він не відклеївся. Зрозумів? Так, і тепер оцим маленьким шматочком будемо фіксувати верх нашого тейпу між лопатками. Тому що між лопатками в нас іде найбільше руху. Зрозумів? Так, фіксуємо. Добре, щільненько приліг, приклеїв, пригладив і чітко усе поклеїв. Все.